Наразі питання змін до програми підтримки громадської організації «Чотири лапи» щодо регулювання чисельності безпритульних тварин у місті Сміла на найближчі 4 роки є актуальним. Його 18 жовтня порушили депутати на засіданні постійної комісії Смілянської міської ради з питань житлово-комунального господарства. Передбачаємо відповідно до 590 постанови. Кошти можна буде спрямовувати на придбання ветеринарних препаратів та кормів для тварин. Тобто такі заходи у нас передбачені в програмі громадської організації «Хвіст», яку ми приймали на попередній сесії. А скільки коштів? Це тільки зміни, заходи, кошти ми не додаємо. Це ця організація громадська, яка займалася стерилізацією з початку року. У них підписаний договір, там він виконаний близько на 50-60%. Проте попередньо передбачені в бюджеті кошти через казначейство тимчасово не проходять. Тому залишається сподіватися, що ситуація в країні зміниться, війна скінчиться і Сміла разом з іншими містами України повернеться до звичного повноцінного життя.